Зустрічайте нову колекцію Lego Dots. Дайте волю творчості. Проявіть себе. Це наше сьогодні. Епіцентр життя. 17 років разом. Мережа торгівельних центрів «Епіцентр». Змінюємося, щоб стати кращими. На твоїй вулиці. У твоєму магазині. Проникає прямо в зону болю. Тому є запалення. Дипреліф. Силу відчув. Про біль забув. Купуй акційний кіткат або лайм. Там яка різниця. Бери, поки в конфі знижки до дня народження. Ясно. Конфі номер один по дням народження. Круті сніданки завжди починаються з Несквік. Додай молоко розваг із вітамінами Д та С.